Виконавцем та розпорядником бюджетних коштів програми є Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної державної адміністрації. Плановий обсяг фінансування програми з обласного бюджету на 2019-2023 роки становив 18 185 500 гривень. Всього впродовж дії програми профінансовано на суму 15 500 720 гривень, що становить 85,3% від запланованого. Якщо взяти по роках, то у 2019 році використано 1 349 30, це 53,2%. У 2020-му 2 800 38,7, це 97,7% від запланованого 2 904,6. У 2021 році 3 331,6 мільйони було передбачено коштів, використано 3 012,3 мільйони, це 90,4%. У 2022 році із 4 171,9 мільйони використано 4 161,4, це означає 99,7%.